Важливі факти про життя в Волині та Луцьку. Далі в інформаційному випуску новин. Мене звати Катерина Ярова. Вітаю усіх, хто з нами. Бюджетні та земельні питання, податкові ставки та перейменування вулиць. Так пройшла сесія Заборівської сільської ради. Тему продовжать наші журналісти. Спокійно, без суперечок і конструктивно. Так пройшла сесія Заборівської сільської ради. Депутати наполегливо працювали і розбиралися у кожному питанні окремо. Напевно, журналісти телеканалу «Сфера» таки вплинули на роботу сільських обранців. Адже за одну сесію депутати розглянули більше 80 питань. Серед них і перевиконання бюджету в 32 тисячі гривень. Перевиконання спрямовується на субвенцію в школу Заборівську і на субвенцію для зміцнення матеріально-технічної бази в казначействі. Підтримали депутати і рішення бюджетної комісії. Мова йде про зниження ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки, а саме для підприємців, які займаються птахівництвом та тваринництвом. Проте, перейшовши до розгляду земельних питань, депутати не підтримали ряд проєктів про надання земельної ділянки учасникам АТО, мотивуючи це тим, що в Заборолі немає земельних ділянок. А там, де навіть і залишилися, вони не придатні для будівництва. Нагадаємо, на попередніх засіданнях журналістів телеканалу «Сфера» не дуже були раді бачити депутати Заборівської сільської ради. Зокрема, нашу знімальну групу звинувачували у замовленості. Я приїхала, перерозуміла. Що приїхала там бачити, я теж хочу дати інтерв'ю, як два інтерв'ю, які, можливо, вас замовили. Загалом на сесії Заборівської сільської ради з 26 депутатів були присутні 24. Двоє попередили, що їх не буде з поважних причин, на відміну від попереднього засідання, на якому не було більше половини сільських обранців. Ось як журналісти дисциплінують роботу депутатів. Зоряна Шевчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ. Негода блокує рух транспорту на Волині з різних околиць області. Надходить інформація про критичні проблеми з автошляхами, зокрема в селі Усичі Луцького району. До хворих не може доїхати швидка, майже неможливо проїхати дорогою в селі Залізниця Любешівського району, пише Волинь-24. А Горохівський район «Автодор» повідомляє, що зовсім немає коштів на зимове утримання доріг. У Луцьку провели соціальний експеримент. Сонячні дітки перший день провели на роботі. Що з цього вийшло, знає Зоряна Жильчук. Наталці 21. Вона дитина, яка народилася з 21-ю хромосомою, тобто з дитинства хворіє синдромом Дауна. Але весела, життєрадісна і доброзичлива, мріє побувати у Туреччині і дуже любить читати. Недарма спробувала себе у ролі бібліотекаря. Працювала в бібліотеці, це біля собору. І в юнацтві, для юнацтва. І, ну, і люди приємні, і я книжки переставляла. І такої молоді, як Наталка, у Луцьку чимало. Тому, аби привернути увагу суспільства до людей з синдромом Дауна, громадські активісти провели соціальний проєкт «Діти сонця. Один день на роботі». Враження у них від роботи були чудові, вони були задоволені, що їх хтось побачив, вони важливі, вони соціально значимі. Їм загалом подобалося брати участь у цьому проєкті. І для себе відкрила теж те, що багато з них насправді спроможні вчитися, спроможні виконувати якусь роботу. Нехай це не буде звичайний повноцінний робочий день, але в принципі вони можуть бути залучені і навіть можуть заробляти гроші. Оксана Петрук розповідає, що після закінчення проєкту зробила кілька висновків. Для того, аби такі дітки могли працювати, їм потрібна середня спеціальна освіта і волонтерський супровід. Часто батьки, які хочуть краще майбутнього для своєї дитини, чомусь вважають, що їй потрібно створювати тепличні умови, а насправді її потрібно навчати, якщо вони хочуть полегшити її життя. І останній висновок з проєкту – це те, що взагалі цими проблемами цікавляться, опікуються здебільшого тільки ті люди, яких, власне, зачепила ця проблема. Це або родичі, або батьки людей з синдромом Дауна.
Основна мета проекту – доказати, що особливі дітки теж можуть вписуватися в соціум і займатися буденними справами. Їм потрібно лише, щоб вірили у них та їхні можливості. До прикладу, в Києві уже створений спеціальний центр для діток з синдромом Дауна, яких навчають пристосовуватися до життя. Наша мета – щоб діти після закінчення цієї школи мали три навички. Перше – вчилися вільно комунікувати, тобто розмовляти, наскільки це можливо для їхнього рівня. Друге – мали адекватну самоконтрольовану поведінку. Тому що ми з вами йдемо в соціум, і якщо ми себе ведемо трішки не так, як встановлено загальним правилом, ми того відсторонюємося, ми не хочемо тим спілкуватися. Так? І третій момент – це навички. І про ці навички ми говоримо сьогодні, про те, щоб демонстрували молоді люди свої навички, які вони можуть забезпечити і капіталізувати. Тобто з простих речей, які вони можуть робити кожен день, це може бути стати частиною їхньої роботи, навіть і приносити відповідний їм дохід, заробітну плату. Проект реалізовувався в рамках кампанії «Дискримінація обмежує протидій» за підтримки Міжнародного фонду відродження та в партнерстві з громадською організацією «Даун-синдром». Організатори обіцяють, що це лише початок, адже хочуть, аби діти сонця змогли реалізувати своє право на працю і нормальне життя. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ. Одна з найбільших музичних подій України і Польщі – 17-й міжнародний джазовий фестиваль «Джаз-Бес» відбудеться у Луцьку з 8 по 10 грудня. «Джаз-Бес» – це транскордонний джазовий марафон, який поєднує десятки міст, сотні музикантів з цілого світу, тисячі меломанів, безліч кілометрів та ще більше відтінків джазу – єдине свято музики і свободи. І сьогодні в обласному центрі презентували нову книгу з цікавою та дивною назвою «Хлопчик укропчик», написав її відомий запорізький каскар. Про що вона? Ця дивокнижка. Далі. «Хлопчик укропчик» – з такою оригінальною назвою у Луцьку представили нову книгу. Насправді, підтексту, пов'язаного з політичною партією на Волині, у ній немає. Це просто казка для дітей, яку написав відомий запорізький каскар Сашко Виженко. Я вже зрозумів дещо гумор з політичним відтінком на Волині. Але справа в тому, що Олександр Виженко дуже добре знає українську мову і українське слово, хоч він сам із Запоріжжя, але досить глибоко досліджує козацьке коріння. І укропчик, хоча справді ми кажемо кріп, але укропчик, у нього ця казка була написана, коли відбулися захоплення Донбасу росіянами, стався цей конфлікт. І коли наших воїнів, захисників почали називати укроп, і помилилися дуже сепаратисти, які думали, що нас цим образити, насправді вони показали нашу силу духа. І таким чином ця назва «Хлопчик-укропчик», вона народилася просто від того. «Хлопчик-укропчик» – це історія про те, як маленький хлопчик вирушає в небезпечну мандрівку зі своїм крилатим другом Горобчиком Чубриком, щоб визволити матусю і кізоньку з полону ведмедя Топтихана. Але є в казці і прихований підтекст. Насправді казка написана для дітей, про маленького хлопчика, який визволяє свою матусю, але насправді дорослі, коли читають цю казку, вони прекрасно бачать всі алегорії. Хто такий ведмідь, який прийшов і захопив, поваляв тини і все таке інше, захопив дочку Миланку з собою. І, ну, тобто там дуже багато подій, які показують... Ну, алюзії лежать просто на поверхні. Сам автор казки не приїхав до Луцька, адже презентує в Запоріжжі одноіменну виставу «Хлопчик укропчик», розповідає Ігор Гармаш. Насправді Олександр Виженко, він є відомим актором і режисером, не тільки письменником і казкарем. І він у співпраці з театром-студією аматорською «Пігмаліон» вже поставили виставу по цій казці, і вони зараз її презентують у Запоріжжі. Але моя задача ще налагодити стосунки з Волиню таким чином, щоб ми, мабуть, наступного року ще привезли цей колектив з виставою для того, щоб дітлахам показати таким чином все це дійство, скажімо так. «Хлопчик укропчик» – не просто звичайна книга. До її створення автор долучив художника з Маріуполя, щоб поки батьки читають казку, малеча могла розмальовувати картинки. До речі, надрукували книгу у Луцькій друкарні «Терен». Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.
Наближаються різдвяно-новорічні свята, а на святкових ярмарках вже стартував аншлаг. Де і як планують відзначати Новий рік лучани, запитували наші журналісти. Перший зимовий сніг уже заполонив вулиці Луцька. І мимоволі кожен з нас почав замислюватися про святкування новорічно-різдвяних свят, які з кожним днем наближаються. Звичайно, відзначити їх можна вдома, в ресторані чи біля центральної ялинки. Проте найбільше запам'ятовується святкування в іншій країні. Тим більше, що в українців уже стала традицією зимова новорічно-різдвяна міні-відпустка. Тому ми підготували для вас підбірку найяскравіших країн, де можна зустріти Новий рік. Найдешевший і найоптимальніший варіант – це Європа. Тому що це є тури недорогі відносно. Скажімо, можна забронювати тур на коротенький такий новорічний період від 100 євро на людину. Ну, раніше, не на Новий рік дешевше, а от на Новий рік конкретно буде від 100 євро. Нехай він буде маленький, коротенький, але святкувати будь-які столиці країни європейської, там чи в Празі, чи там в Берліні, чи в Будапешті, чи, наприклад, в самому Відні. Це буде дуже цікаво. Крім того, можна забезпечити різні типи відпочинку, якийсь ресторан, просто відпочинок на площі з шампанським і шоколадкою. Можна піти на якісь там концерти, які будуть проходити на самих європейських столицях. Таких вечорів там і таких зустрічей Нового року дуже багато. І Європа настільки гарна і настільки приваблива, що це є реально адекватний відпочинок для туристів. Неймовірної краси ялинки, строкаті ярмарки, різноманітні солодощі, різдвяні сувеніри, вироби майстерних ремісників, обрядові дійства і традиції європейських міст, які вражають і дивують туристів своєю оригінальністю. Це дуже багато країн європейських, вони цінують свою автентичність і тому приваблюють своїм. В Празі, наприклад, святкують Новий рік в замку. Пропонують одяг такий середньовічний, довге плаття, уявляєш себе там якимось там, не знаю, середньовічним рицарем там чи пані з рицарем, подають посуд такий середньовічний. Якщо ж ви прихильник сонечка і тепла, можна відсвяткувати новорічні свята на морі. Наприклад, відправитися в Єгипет або більш екзотичні країни. Проте такий відпочинок буде в рази дорожчий – від 300 доларів з людини. Якщо говорити про оптимальність моря, ну, не жарко, скажімо так, не гаряче, але нормально можна поїхати відпочити в Єгипет. Ну, обов'язково треба шукати готельчики з бухтами, які будуть захищені повністю від вітру. Ну, це буде не гаряче, але буде комфорт. От з таких жарких країн – це Таїланд, це Домінікана, можна Кубу. Це хто на які суми розраховує, тобто куди, на які можливості має поїхати для того, щоб відпочити саме на Новий рік. Відсвяткувати новорічні свята, звичайно ж, можна і на Україні, адже зимові Карпати неймовірно красиві. Хоча Людмила розповідає, що є й інші, не менш оригінальні варіанти відпочинку. Я пропоную своїм туристам відпочинок в Закарпатті, в готелі, разом з термальними джерелами. Сервіс, обслуговування, номери дуже гарні. Значить, ці всі готелі роблять свої програми новорічні. Вони запрошують, значить, на концерти, ну, запрошують і відомих співаків, і звичайних місцевих, ну, типу, таких людей, які розважають, роблять багато конкурсів. Отож, від вас залежить, як і де відсвяткувати новорічно-різдвяні свята. В Європі, де можна ознайомитися з цікавими традиціями, в Україні, в засніжених горах, чи вдома, в колі друзів та рідних. Але тим не менше, бажаємо відсвяткувати 2018-й незвично і запам'ятати ці канікули на все життя. Зоряна Жичук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ. Це всі новини, які встигли підготувати наші кореспонденти. Звичайно, всього доброго та, звичайно, об'єктивної інформації. Прощаюсь вже до наступного ефіру.